На пляжах іспанського острова Майорка починає дію «Сухий закон». Причиною таких дій з боку адміністрації став ребрендинг та залучення іншої категорії гостей. Влади Пальми де Майорки заявили, що балеарські пляжі більше не можуть представляти із себе алкогольний рай. А тим, хто не мислить відпочинок без спиртного, влада радить сходити на дискотеки та бари, але ніяк не на громадські пляжі. Реалізація нової концепції розпочнеться у курорту Плая дель Пальма. Крім 24-годинної заборони алкоголю на території пляжів, всі готелі тут будуть перетворені на 4- і 5-зіркові. А в туристичній зоні створять нові ресторани високої кухні і місця для заняття спортом. Завдяки цьому місто перетвориться на елітний курорт, розрахований на заможніх туристів.